Найвигідніший бізнес у всі часи та при всіх народах. Горілка, спирт або самогон. Опіум для народу, за який готові віддати і гроші, і душу. Отака чарка – спосіб зробити з людиною все, що ви хочете. І вона зробить за неї все, що завгодно. На алкогольному бізнесі можна заробляти мільярди. Ані платити державі, ані копійки. Просто натомість придбати собі депутата, підмазати пару чиновників і ось ти – алкогольний король. Далі історія про головного касира партії «Свобода», який навіть без свободи в парламенті контролює ваші чарки і ваших депутатів. Будьмо! Шалені обсяги нелегального спирту та, як наслідок, величезні об'єми контрафактної горілки, що вилилися на голови українців. Генеральна прокуратура веде розслідування діяльності державної монополії «Укрспирту». І вже кидається в очі кричуще неспівпадіння у цифрах. Наприклад, вузлівське підприємство концерну, згідно документації, може виробляти 30 тисяч літрів спирту на день. Але за минулий рік виробило всього 1 мільйон 700 тисяч літрів. Тобто воно працювало всього 2 місяці? Чи останні 10 місяців гнало сировину для нелегального виробництва контрафактної горілки? Хто ж стоїть за масовими отруєннями українців? Мій був ставленик Лабутін. І, наскільки я знаю, і зараз спиртові заводи в Західній Україні, вони всі непосередньо зав'язані на Кривицького. В Україні державна монополія на виробництво спирту. І поставивши свою людину у омріяного вентиля, Кривицький підняв ставки у своєму нелегальному бізнесі ще вище. Це не учтенка спирту, відповідно, производство такої ж паленої водки. Тобто це дуже серйозні гроші. Підпільного спирту стільки, що його вистачить не лише для заробітку на українців. Значно вигідніше його контрабандою гнати за кордон. Але Ігор Кривецький – це колишній депутат Ради від партії «Свобода». Яке відношення має він до теперішніх кримінальних схем на кордоні? Але ми покажемо, наскільки могутня та талановита постать стоїть за спиною голови партії «Свобода» Олега Тягнибока. 2012 рік. Партія «Свобода» вперше потрапила у парламент. Це була маленька революція. В перший же день свободівці побилися з регіоналами. Вигнали з зали двох депутатів тушок, які перебігли з табору опозиції до партії регіонів. Та знесли паркан, який огороджує будівлю парламенту. Але у наступні парламентські вибори партія «Свобода» програла. І, можливо, причина цього – присутність у партії ось цієї людини, яка сидить на першому засіданні відразу за Олегом Тягнібоком. Її немає на інших відео цього дня. Адже Ігор Кривецький – депутат нестандартний, не полюбляє журналістів і ховається від об'єктивів телекамер. Він фактично став другою особою після Тягнибока і навіть ходив на погоджувальні ради, в Раду Майдану входив. Тобто він був людиною, яка тримала в своїх руках пульт управління рішеннями, в тому числі і в партії «Свобода». Кримінальний журналіст розповідає шокуючі речі. Мовляв, діамантом у короні тіньового короля партії «Свобода» став генерал-майор міліції Василь Пісний. Василь Пісний, він і по сей день є одним із головних співробітників Кривицького в владі. Пісний зараз вже не в МВД, він заместитель начальника главка К, який займається якраз таможенним направленням. Відділ К – один із найвпливовіших відділів СБУ. Він займається саме боротьбою з корупцією та організованою злочинністю. Можна сказати, що ця групіровка, вона взагалі контролює всю західну границю, весь нелегальний, ну, всю контрабанду. Українці запам'ятали Пісного по цим кадрам. Сивоволосого генерал-майора б'є по голові ногою народний депутат Володимир Парасюк. І чому Тарасюк бив ногою Пісного і говорив, що у нас там на Західній Україні Вася антибіотика знають всі. Тут в Києві він для вас правоохоронитель, а для нас там він король контрабанди. А ще, згідно слів іншого львівського авторитета Володимира Дідуха, ВО генпрокурора Олег Махницький, призначений по квоті «Свободи», став співвласником одного з найдорожчих готелів столиці – «Хаят». За інформацією видання «Антікор», одна частина цього скляного красення належала пану Кривецькому, а от інша після купівлі опинилася у міцних руках пана Махницького.
подейкуючи, генпрокурору довелося викласти за долю бізнесу Кривецького шалену восьмизначну суму. Ми намагалися розпитати самого Кривецького про спиртовий контрафакт та контрабанду. Ми шукали будь-які способи вийти на цю людину. І врешті-решт подзвонили у львівський нічний клуб «Fashion Club», співвласником якого є Ігор Кривецький. Але там з нами просто відмовилися спілкуватися. О, це «Fashion Club» вже, да, я попав? Так, це 1+1, я просив вас просто передати те, що я дзвонив Кривецькому чи його помічнику. Я не надаю вам ніякої інформації. Вам потрібна якась людина, ви її шукаєте. Я нічим вам не можу допомогти. Це одно з небагатьох інтерв'ю, які дав Кривецький за останні 6 років. Не маю ніяких інтересів ні в алкогольному, ні в тютюновому, ні наркотиками не займаюся, ні зброї не подаю. І не контролюйте, не куруйте. Ну ви жартуєте? Яким чином?